Друзі, з Днем Незалежності! Ми хочемо закарбувати цей момент не тільки в пам'яті і серці. Щоб за 5 років побачити, який неймовірний шлях ми подолали. Яку колосальну роботу виконали. Тому сьогодні ми починаємо унікальний проєкт. Всеукраїнську капсулу часу. Записуємо повідомлення до майбутніх себе і майбутньої України. Якими ми бачимо себе за 5 років? Якою ми бачимо країну за 5 років? Про що мріємо? Чого боїмося? Що для вас сьогодні незалежність? Майбутнє невідоме, але воно прекрасне. І ми впевнені, що за 5 років будемо святкувати у рідній, вільній, прекрасній Україні. Долучайся до всеукраїнської капсули часу і пиши історію разом з нами. Поділися з майбутнім собою цими відповідями. Запиши коротке повідомлення, яке неодмінно стане історією. Побач майбутнього себе в Україні та майбутню Україну в своєму серці. Ставай співавтором всеукраїнської капсули часу разом з 1+1.